Tak. Ви бачите так? Десктоп. Not yet. Так, бачимо. О, супер. Так. Ось так. Тож, мене звуть Денис. Я працюю з Шавою десь з 2011 року, і сьогодні хочу запитати вам презентацію по Java 9. Тож, Java 9, в неї пішло досить багато епіків, тобто майже 122 таких change request, які були додані. Основні зміни — це була додана модульність, був доданий такий тул, як jshell, були зроблені імпровменти в JVM, була допрацьована сама мова, і стандартні бібліотеки теж були допрацьовані. Перше, про що я хочу поговорити, це модульність. Тут треба почати з того, навіщо модульність створювалася. Є така цитата з Алекса Беклі, ліда в Oracle, який займається специфікаціями для Java і для віртуальної машини, що розмір платформи Java зростає пропорційно квадрату її версії. Тобто у нас з'являється все більше і більше різних класів, більше і більше різних ресурсів, і це нам додає проблеми зі scalability. У нас з'являються кросслінки між різними пакетами всередині JDK. Друга річ, що в нас є неконтрольований доступ к будь-яким класам в наших пакетах, будь-яким публічним класам. Тобто деякі девелопери починають юзати, наприклад, comsun-base64 encoder, який, воно, звісно, показує варнінги, але ці варнінги в нас залишаються. А якщо хтось залежить від цих класів, то їх теж потрібно супортити, їх теж потрібно тестити. І це створює все більше і більше проблеми для нових релізів. А інша проблема — в нас всі наші Java-класи, вони, можна сказати, лежать у плоскому листі, так? У нас є дуже багато джарок, і клас, він взагалі-то може бути у будь-якій джарці. Тобто, якщо ми десь робимо загрузку класу, десь нам потрібно його загрузити, то треба дуже багато часу, щоб його знайти. Тобто, треба продивитися кожну джарку, яка в нас є загружена. Далі. У нас коли Java стартує, вона майже не може перевірити, чи є всі класи, які потрібні в наявності. Бо, наприклад, частина класів, вона підорожається за допомогою рефлексії. Це теж ніяк до цього не відстежувалося. Ну, я вже казав, що ці всі проблеми, вони для тих чуваків, що розробляють Java, вони створюють, вони дуже сповільнюють додавання нових фіч і дуже сповільнюють, дуже ускладнюють тестування цього всього. А ось тут є всі, але, напевно, майже всі модулі з Java, напевно, 7 чи 8. Вони між собою дуже сильно перев'язані, тобто, ну,
Це все дуже складно спортити. Для того, щоб цю проблему вирішити, був доданий ще один рівень інкапсуляції. В нас з'являється така річ, як модулі, і всі в них є публічні якісь дескріпшени, які нам показують, що які інші модулі потрібні для того, щоб ми працювали, і які пакети із наших модулів ми експортуємо і робимо публічними. Якщо в нас це є, то девелопери, вони перше знають, які з контрактів є публічними, і те, що не є публічним, те, що є якось внутрішніми класами нашої імплементації наших сервісів, утиліт та всього цього, всіх цих речей, їх можна видаляти або рефакторити якось, додавати нові методи, і це нікого не заефект. Тобто десь всередині модуля у нас може бути майже будь-який spaghetti код, але від цього не страждають інші модулі. Друге, оскільки модулі мають список того, що їм потрібно, які інші модулі їм потрібні для того, щоб вони працювали, то це можна все перевірити в runtime. Тобто в нас є fail fast approach, коли в нас немає якогось класу. Це нам додає стабільності. Якщо в нас чогось немає, то наш сервіс він впаде зразу, а не буде там чекати десь тиждень на продакшені, а потім впаде. Далі. Є такий принцип у модулярності, що один пакет може бути тільки всередині одного модуля. Якщо раніше в джерках там було так, що частина пакету вона в одній джерці, інша частина в іншій джерці, то зараз у нас є одна джерка, один модуль, і у цьому модулі тільки всі класи, які у даному пакеті. Тобто для того, щоб знайти клас-лоудеру, потрібно тільки клас-лоудер подивиться, який пакет. Він по імені пакету знайде джерку, в якій цей пакет, і звідти загрузить клас. Тобто дуже робить швидким це пошук класів. Ну і ще є така річ, що можна побудувати мінімальну джерешку, яка буде містити тільки ті модулі, які потрібні для вашого продукту. З'являється, як я вже казав, з'являється новий рівень енкапсуляції. Тобто, якщо раніше в нас був Private Package Protected і Public, то зараз у нас є класи, які є публічними тільки у код, які є публічним тільки в середині одного модуля. Ми можемо опублікувати деякий функціонал тільки для іншого специфічного модуля, і ми можемо опублікувати функціонал для всіх. Що змінилося у середині джерешки? По-перше, пропав наш файлик rt.jar, де раніше були всі ці модулі, і з'явили всі пакети, всі базові пакети Java, тобто цей файлик зник. З'явилася папочка gmods, де в нас є всі модулі, всі базові модулі Java. Gmods – це, до речі, новий формат, він майже як джерка, але він може ще зберігати бінарний код. І ще, здається, є jimage формат, але він для оптимізації рантайм. Далі.
Для того, щоб модульна система працювала, треба, щоб всі third-party девелопери, які розробляють пакети для Java, теж зробили свої пакети модулями. Але це займе деякий час, тому був зроблений такий костиль, декілька костилів. По-перше, джарки з різними класами, все, що можна покласти в клас Pass, він працює. По-друге, була додана опція Illegal Access для JVM-ки, яка блокує всі ці security чеки і всі перевірки доступу. Також були додані опції Add Opens, яка додає доступ префіксі, і Add Exports, яка додає просто експорт із одного модуля в інший. Тобто це динамічний доступ, це для статичного доступу. Далі. Якщо джарка не має дескріпшена, що вона є модулем, то вона вважається як автомодуль, автоматик модуль навіть. Ім'я модуля береться з імені джарки, тобто там видаляються всі символи, які не є буквами або цифрами, замінюються на точки. Ці точки потім, якщо їх декілька, вони зжимаються в одну точку, і ті цифри, які були наприкінці як цифри версії, вони забираються, бо модулі не мають версії. Далі, ці автомодулі, вони експортують всі пакети, які є в цій джерці, і вони реквайрять всі інші модулі, які є. Тобто, ось такий був доданий костиль, він інколи працює, інколи ні. Далі. Собственно, невеличка демо. Ми створили два проекти. Є сервіс, який обчислює числа Fibonacci, і є консольний клієнт, який виводить на консоль їхнє значення. Ці два проекти, вони були зроблені модулями. Ми додаємо файл, який називається модуль info.java, в ньому пишемо назву модуля і те, що цей модуль потребує для щоб він працював. Далі, у сервісі ми теж створюємо цей файлик, ми називаємо цей модуль fibo-service і кажемо, який саме з його пакетів він експортує. Він експортує пакет calc, в якому є інтерфейс, і в цьому інтерфейсі є factory методи, які повертають імплементації цього інтерфейсу. Ось і все, тобто є така модульна аплікація з двома модулями. Далі, спробуємо перевірити, чи працює контроль доступу. Перше, спробуємо у нашому UI-ці створити імплементацію. І ми отримаємо зразу помилку при компіляції, що цей клас, він явлений в пакеті імплементації, але пакет імплементація, він не експортований. Спробуємо створити цей клас за допомогою рефлексії. Ми отримаємо runtime exception, тобто рефлексія, вона теж перевіряється. Створимо ще один модуль. Це буде модуль utilit, в якому буде валідатор. І ми можемо експортувати цей валідатор у той модуль, який ми забажаємо. Тобто, якщо я його експортую тільки у сервіс, то він буде, ось цей пакет, він буде доступний тільки у модулі сервіс.
У сервісі ми додаємо requires, щоб модуль утиліти був до нього підключений. І потім просто використовуємо наш валідатор. Так, ми використовуємо наш валідатор в кожній із імплементацій. Далі. Спробуємо попрацювати з legacy Jerk'ом. Я взяв Jackson, дуже такий старий білд Jackson. Jerk'а називається Jackson-DataBind і -версія. Ця назва Jerk, вона автоматично конвертується у Jackson.DataBind. І спробуємо щось зробити, тобто створити object mapper, який є в Jackson DataBind, і конвертувати щось в стріну. Ми отримаємо exception, що не знайдений JavaScript time stamp, бо цей клас він десь всередині object mapper, він ініціалізується, він там додається у якусь мапку, яка потім використовується для пошуку конвертерів. Тобто ми бачимо, що автоматичний модуль, він не завжди імпортує все, що потрібно. Тож у самому сервісі я додаю, що нам ще потрібен модуль JavaScript, у якому лежить цей timestamp. Після чого ми отримаємо інший exception, що у нас є поле, яке ми хочемо перевести в JSON, серіалізувати, але до нього немає доступу. Тому в класі утиліта, в модулі util, який модулі утил, у якому цей валідатор знаходиться, нам треба сказати, що ми експортуємо цей пакет ще і до нашого автоматичного модуля, щоб у цього модуля, щоб у датабайнда був доступ до цього поля валідатора. Після чого ми починаємо, наша аплікація починає працювати, як ми хотіли. Далі. Є можливість зробити доступ по рефлексії. Тобто ми можемо додати ключове слово open до нашого опису модуля. Тоді весь модуль стане open, або сказати opens і якийсь пакет, який ми хочемо відкрити по рефлексії. Після чого ми можемо зробити new instance, і рефлексія спрацює як потрібно. Але opens, він не є розширенням requires, розширенням exports. Якщо ми хочемо створити цей об'єкт через new, то в нас виникає помилка компіляції, що цей об'єкт, цей клас, він не є visible. Так. Є ще у модулі, у описі модуля директива provides. Тобто ми можемо написати, що ми створюємо, по-перше, ми розділяємо наш валідатор на інтерфейс валідатора і на імплементацію. Інтерфейс, він не має ніяких factory методів, валідатор implementation, він просто імплементує інтерфейс. Далі ми пишемо, що ми провайдаємо інтерфейс валідатора і кажемо, що ми його провайдаємо через імплементацію. У сервісі, у модулі сервіса, де нам потрібно цей валідатор використовувати, ми додаємо uses. Після чого у самому сервісі ми можемо
використовувати клас Service Loader, сказати, що треба загрузити клас валідації. Це нам поверне стрім. З цього стріма ми отримаємо об'єкт validate.impl і валідуємо через нього те, що потрібно. Так. Якщо є дуже доброю для нових проєктів, але буде дуже багато проблем з legacy кодом. Наприклад, я намагався підключити пакет Xtreme, який конвертує об'єкти в XML-ки, і там була проблема зі split package-ами, тобто коли в нас в нашому модуль пасі є декілька джарок, і кожна з них містить класи з того ж самого пакету, то це нам створює дуже великі проблеми. Тож тут, напевно, треба зробити список всіх залежностей вашого проєкту і подивитися, наскільки ці залежності були, чи є в них нові версії, які підтримують Java 9. Так, питання по модульності є. Добре. Так. Наступна річ – це така туза, як jlink. Вона дозволяє генерувати JRE-шку, в якій будуть тільки ті модулі, які потрібні. Тобто ми її запускаємо, передаємо їй модуль пас і кажемо, який модуль є основним модулем, чи які модулі є основними, які будуть коренем дерева, в якому будуть всі залежності модулів. І передаємо папку, куди ця утиліта буде, де вона створить цю JRE-шку. В результаті ми отримали JRE-шку, яка займає всього 45 МБ, а стандартна JRE-шка займає 237 МБ. І наша кастомна JRE-шка, вона містить тільки три модулі і також модуль JavaBase. Тобто, оскільки ми не використовували нічого, що належить до інших модулів Java, то в нас ніякі інші модулі, ніякі інші стандартні модулі Java не були підключені. Але jlink, він взагалі не працює, якщо в нас є автоматичні модулі, бо він не може відстежити всіх залежностей. Далі. Утиліта jshell – це утиліта, яка дозволяє нам у інтерактивному режимі виконувати Java інструкції. В неї є історія команд, є підтримка якогось там предікшену, і в неї є майже все, що є у стандартній Java. Наша демка. Ми використовуємо команди imports, ми проводимо прості обчислення. Ми можемо повісти всі зміни. У нас є підтримка підказки, що за методи є. Ну і зараз спробуємо зробити, перевірити, чи працює в нас regex.
Тобто створили простий регест, створили матчер, і далі перевіряємо все як звичайно. Також тут можна створювати класи. Ну і все працює як звичайний джай. А далі. Тут ще можна едітати ті класи, які були створені до цього. Для цього ми використовуємо команду edit, і в нас відкривається текстовий редактор, в якому ми можемо дописувати методи, чи забирати змінні, чи ще щось. Тобто в нас з'явився метод toString, і він працював. А також можна створювати shell скрипти. Зараз створюється скрипт, який виводить список файлів у корні системи. Запускаємо через команду jshell, і інший спосіб це запустити, це ми додаємо стандартний Linux header, який робить, який дозволить зробити цей файл виконуваний. Робимо chmod, і у нас запускається ця штука як звичайний скрипт. jshell буде працювати на будь-якій машині, на якій є Java 9. Писати на jshell, напевно, набагато простіше і зручніше, ніж вчити Python, Ruby або Bash. Тут ще є деякі проблеми, наприклад, проблема отримання аргументів з командного рядка. Ну, для цього є деякі solution. Ну, і дуже, напевно, непогана річ, якщо треба якось автоматизувати білди. Далі. Наступна річ – це мультірелізні джерелі. Це імпровмент віртуальної машини, тобто у нас, наприклад, є джерка, у якій є три класи, два з яких є специфічними для кожної з джерелішок. Потім ми можемо у папці meta-info створити папку versions і для кожної з версій Java додати окремі класи, які будуть оверрайдити наші дефолтні класи для кожної з версій Java. Це, напевно, додасть якихось проблем з супортом, але інколи, напевно, це дуже потрібно. Наступне. Java 9, вона підтримує SHA-3. Тобто створюємо цей дайджест, робимо хеш, виводимо, все працює. Далі. Деякі імпровменти щодо мови Java. Це один з проєктів, називається Mining Project Coin. По-перше, він дозволив анотацію save.var.args для приватних методів. Раніше вона була, здається, тільки для публічних. Друге, Diamond-оператори, вони дозволені для анонімних класів. Раніше треба було в анонімному класі писати, для чого саме він. І try-catch з ресурсами теж був заімпрований, тобто можна тепер створити ресурс перед траєм, а у самому траї написати просто на нього посилання. Ну і він відпрацює як звичайний
try catch, у якому цей ресурс був об'явлений в блоці try. Далі. Процес API був теж заапдейчений. Тобто у нас з'явився клас process-handle, в якому міститься різна інформація про процеси. Ну і там деякі інші класи теж були додані. Далі в нас є компактні стрінги. Раніше у нас стрінги в Java були тільки в форматі UTF-16. Зараз вони усередині себе можуть містити як стрінги, які є звичайними 8-бітними, які містять тільки латинський алфавіт, та стрінги, які є звичайними UTF-16. Якщо подивитися у новий метод IndexOf, то він містить у собі switch, тобто якщо у нас латинка, то він використовує утиліти для латинських стрінгів, і якщо ні, то для звичайних стрінгів. Тобто вся ця штука була спрятана всередині стріна. Далі. З'явилися нові factory методи для колекцій. У нас з'явився для сета set of, list of і map of. Тобто створення колекцій, воно зараз стало більш зручнішим. Щоправда, ці колекції, вони є дещо іншими. Тобто в нас є, вони є сабкласами immutable collections. Раніше в нас були, наші колекції були сабкласами просто класу collections. Тобто взагалі вони теж такі ж самі, але можливі якісь проблеми з рефлексією чи з чимось. Далі. З'явились нові методи у стрімах. З'явились методи dropFile і takeFile. Вони майже такі самі, як у Ruby. З'явився був доданий ще один параметр для методу iterate. Тобто зараз iterate можна взагалі використовувати як цикл for. Далі. У optional з'явився метод stream, який повертає стрім з нулем чи одним елементом. Також з'явився метод or, у якому можна визначити, що буде повертати цей стрім, якщо він є порожнім. Далі. Що ще є іншого? Перше, був перепрацьований логінг всередині Java, тобто то, як базові джавовські пакети, вони логують. Далі був доданий логінг API. Я його не пробував, але теоретично те, що логують базові пакети Java, буде логуватися в log4j. Якщо log4j буде підключений, то теж треба спробувати. Далі J1 був зроблений дефолтним garbage колектором. Наскільки я розумію, він буде потребувати більше пам'яті, але він буде працювати більш швидко. Concurrency був теж проапдейчений, з'явився клас Flow, і взагалі Concurrency був інтегрований з потоками.
multi-resolution multi-resolution images, тобто з'явилися з'явився клас, який у собі зберігає декілька картинок, і кожна з цих картинок вона має свій resolution. Ну і він їх повертає, коли який resolution потрібен. Була додана робота з тіфом. Була додана підтримка UTF-8 пропертів. І була додана підтримка Unicode 8, тобто зараз Java підтримує більше різноманітних символів. Ну і невеличке прев'ю по Java 10. Тобто туди все більш такі чутки, але це будуть додані мінімальні value type, тобто це буде щось на зразок структур у C++. Вони будуть копіюватися по значенню, і їх можна буде порівнювати через подвійне равно. Далі буде доданий local variable type. Тобто буде додане ключове слово var. І це слово воно буде реалізовуватись під час компіляції. Тобто, якщо ми створюємо, кажемо var у дорівнює new object, то var буде замінено на слово object. Тобто тут немає таких абстрактних дуже класів, як у JavaScript. Будуть додані дженерики для примітивних типів. Ну і стосовно релізу Java 9, він буде перший реліз кандидат буде у 22-го наступного місяця, і LTS Java 10 він буде у вересні цього року. Це все, що я хотів сказати. У когось є питання? А є вже практичний досвід впровадження 9-ї Java на проєктах? Ні. Ну, я тільки питався на таких маленьких проєктах. Ну, в общем-то, грався тільки з ним. То, що я видел... Вообще где-то на сервері, якщо хтось в курсі. Наверное, не так. Ну, как я сказал, там проблемы с этой модульностью, они могут очень сильно осложнить поддержку LFC-кода. Наверное, скоро будут проекты по переводу каких-то сервисов на новую Java. Может быть, там, может быть, что-то новое, что заходит, кто-то попробует сделать на Java 9. Я смотрю в нашем серче. К сожалению, Java 9 нигде не указано. Указано просто язык разработки Java. Так что, в принципе, можно как бы... Ну, я могу попросить наших выборку сделать на Java 9, ну, если интересно будет. Но вот так вот, прям вот сразу выборки Java 9 нету. Понятно. И обычно Java не выходит ведь редко, и не сразу начинают работать с новыми версиями.